Я нагадаю, українські військові сьогодні, 26 липня, точніше, напередодні, увечері 26 липня, знищили 36 крилатих ракет, якими росіяни намагалися атакувати нашу країну. З району Каспійського моря були випущені крилаті ракети Х-101 та Х-555. Також було зафіксовано пуски 36 ракет із 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС. Ракети заходили в повітряний простір України з південно-східного напрямку, йшли на захід, постійно змінюючи напрямок польоту. Крім того, близько 19:00 окупанти підняли в небо МіГ-31 і завдали удару 4 аеробалістичними ракетами «Кинджал» у напрямку Хмельницької області. І в результаті бойової роботи нашої ППО було знищено 33 російські крилаті ракети Х-101 та Х-555 та 3 «Калібри».